У Дніпрі руйнують історичне серце міста. Будинки зведені більше століття тому, безжально нищать під сучасну забудову. Практично кожний такий випадок пов'язаний зі спротивом власників, які нині проживають в старих будівлях. Остання гучна історія сталася на вулицях Південній та Шевченка. Там планують розвалити цілий квартал, де за нормативами категорично заборонено зводити багатоповерхові будинки. Тим часом історики в один голос стверджують, хаотична забудова зі скла та бетону знищує історичне обличчя міста. Олена Литвиненко досліджувала цю тему. Сейчас вот современные рыночные технологии, увы, перечеркивают отношение к истории, к историческим сооружениям. Художня майстерня Олександра Трантіна знаходиться на першому поверсі цього напівзруйнованого будинку по вулиці Південній 7/11. Чоловік каже, робітники розбирають історичну будівлю по частинах практично кожного дня, щойно він вийде кудись у справах. Це вчора, поки я був. Пока меня вызвал начальник следственного отдела в Жовтневе РОВД, я пока ходил туда, вот это все происходит. Власники помешкань на другому поверсі продали забудовнику свою нерухомість. Наразі з 12 квартир жильці залишились лише у двох. І тепер, каже художник, намагаються вижити і їх. Перше, що зробили, коли викупили одну квартиру, ее разрушили, сделали склад с дровами. Второе, что сделали, уничтожили водопровод, уничтожили канализацию, уничтожили газ. Подібний випадок відбувається із сусіднім старезним будинком під номером 9. Історики кажуть, нехай офіційно ці будинки не є пам'ятками архітектури, вони таки мають історичну цінність. Це типова забудова для Катеринослава до 1900 року. Вулиця Південна входить в перший історичний ареал, затверджений генпланом міста, тож і зносити її не можна, каже кандидат історичних наук Максим Кавун. Все це виготовлено з фігур цегли Катеринослава, яка взагалі була відома на всьому півдні України. І ці будівлі, вони, по-перше, мають дуже велику будівельну якість. Вони стоять до сих пір і 125 років цим будівлям по факту. Під знос потрапив у центрі будинок 41 по вулиці Шевченка. На цьому місці забудовник планує зводити багатоповерховий комплекс. Однак початком підготовчих робіт обурені мешканці, які живуть по сусідству. Вони бояться, що їхні будинки, яким понад 100 років, можуть не встояти. Нестор Іванович Махно повісив тут грамоту жовтою, що означало «дом не грабить і не розрушать». Так, мабуть, Нестор Іванович Махно більше заботився о нашому зберіганні нашого історичного забудови нашого міста, ніж зараз наші власті. 41-й дом, який знесся і нанесено увіччя 39-му дому, стіна лопнула. Кримінальний кодекс України передбачає відповідальність за пошкодження чи руйнування пам'яток архітектури та культурної спадщини. Однак на практиці, каже адвокат Станіслав Ліфлянчик, притягти до відповідальності юридичну особу важко. Починається будівництво, вона там руйнується, щось відбувається, робляться експертизи, встановлюється, що це не з вини забудовника, і на цьому все закінчується. Навіть не будучи, якщо забудовником, просто якась юридична особа самовільно здійснила знесення цих будинків, цього будинку, то в даному випадку відповідальність буде нести безпосередньо керівник цього підприємства. Я не буду здивований, якщо керівника цього підприємства знайти не вдасться. В першу чергу влада має визначитись, яким вона бачить єдиний архітектурний стиль міста, каже заслужений будівельник України Леонід Турчин. Тоді стає зрозуміло, що робити із старими спорудами – зносити чи навпаки відновлювати. І пропонує своє бачення, як розв'язувати проблему зі старовинними будинками у Дніпрі. Ми реконструировали памятник на проспекте. Вот помните, там был магазин «Кутюр», кажется. Так мы оставили кусок стены старой, а это новая. Да? Так было согласовано с заказчиком, мы были подрядчики. Такое можно делать. По закону можно сфотографировать здание
Снести і построїти такий же. У Дніпрі переміг американський стиль забудови, кажуть фахівці. Для такого архітектурного напряму характерно, коли цілі старі квартали зносять, а на їхньому місці виростають хмарочоси зі скла та бетону. Нет прошлого, не буде будущего. От треба розуміти, ми хочемо зберегти кусочок прошлого. Давайте його зберігати. Так определіться, де цей кусочок і як ми його будемо зберігати. В Україні вже це... Випадки такі вже кричущі, тому що в Харкові інша ситуація. В Одесі вже потурбувалася влада про такі речі, вони не роблять цих зносів. А у Львові там взагалі інша ситуація, вони там, вибачте, трясуться над кожною історичною будівлею. Успішних прикладів, коли власникам старих будинків вдалося таки відстояти свою нерухомість, у великого забудовника Максим Кавун пригадати не може. За такої тенденції від історичної забудови Дніпра вже незабаром практично нічого не залишиться. І ситуація не зміниться, прогнозують фахівці, поки не виростуть покоління з іншим менталітетом. Але може статися, що рятувати їм буде вже нічого. Олена Литвиненко, Сергій Файзулін, Андрій Лисенко. Тиждень на Д1.